На черговий пікет вийшли мешканці районів, охоплених забруднюючими викидами коксохіму. Сьогодні Східний господарський апеляційний суд мав розглянути справу щодо сплати штрафу підприємствам. Що відбувалось до засідання суду – у сюжеті наших журналістів. Близько 11 ранку у тіні будівлі суду від спеки ховаються ледь з десяток активістів, вкотре виказують незадоволення роботою підприємства через його викиди у повітря. Коксохім вже не один рік загрязняє наше повітря, а також він розполагається на Новожанівському родовищі мінеральної води. Він не оплачує не за що коксохім, але він не оплачує також і за штраф, який офіційно накладена на нього екологічна інспекція. Він теж хоче не оплачувати цей штраф. Ми вважаємо, що це неможливо. Але я вважаю, що відношення мають і обласна адміністрація, а також Харківська міська рада, яка теж думає, що це не її задачі. У грудні минулого року окружний адміністративний суд виніс рішення про зупинку роботи коксового заводу до отримання дозвільних документів на викиди. Наприкінці березня директору підприємства оголосили підозру за статтею забруднення атмосферного повітря. За даними СБУ, протягом 8 місяців завод здійснював наднормативні викиди без дозволу на це. Але робота підприємства весь цей час тривала. Суд першої інстанції задовольнив позов щодо виплати штрафу у сумі 3,5 мільйони гривень, але коксовий завод подав апеляцію. Активісти мають сумнів, що рішення буде прийнято на користь держави, адже саме цей суд нещодавно скасував рішення про виплату боргу за оренду землі, на якій знаходиться коксовий. Сьогодні ми намагаємося відстояти наше право, принаймні вибити із цього підприємства, сплатити ту суму, яка була начислена відповідними рішеннями екологічної інспекції. Ми стикаємося з такою проблемою, що ми просто програємо всі суди. І з якими би ініціативами ми не виступали, не подавали би до судів, ми постійно програємо суди і ми вбачаємо в цьому корупційну складову. Суд першої інстанції признав, що треба эти деньги с предприятия взыскать. Предприятие подало в апелляционный суд. У нас есть обоснованные сомнения по поводу качества принятия решений в апелляционном суде. Поэтому мы сегодня организовали пикет для того, чтобы продемонстрировать суду. Мы держим ситуацию на контроле. В черговий раз хотіла звернути увагу президента, Міністерства захисту та охорони довкілля, місцевої влади на те, що скільки ми вже про це говоримо, про чисте повітря, про цей коксовий завод, про те, що не було раніше дозволу, він працював. Зараз є дозволи, але ж вони якісь фільтри встановлюють. Чи не означає це, що там дійсно не так все гарно? Суд перенесли на 21 вересня. Яким би не було його рішення, активісти кажуть, що готові надалі виборювати право на чисте повітря. Оксана Кириченко, Євген Сєріков, Вечірні новини.